Доброго дня, це 3D Agro, і сьогодні пропонуємо вашій увазі поглянути на комбайн John Deere 9770 2010 року випуску. Комбайн продається в комплекті зі спаркою. Комбайн має потужність 395 кінських сил, загальне напрацювання 2216 мотогодин, на барабані 1704 мотогодини. Роторні комбайни дуже популярні серед українських сільгоспвиробників. Вони плідно працюють на полях України і завоювали славу надійних і перевірених часом машин. Комбайн John Deere із серії S оснащений високопродуктивним кулястим ротором і є чудовим балансом якості і продуктивності. Сепаратор зерно подається трьома шляхами, а це веде до зменшення ефекту скелювання і грудування, а також зменшує споживання потужності. Як результат, поступальна швидкість може збільшуватися і стає можливим працювати майже при будь-яких умовах, незалежно від стану зерна. Завдяки новому блоку управління і дисплею підлокітника в руках оператора зосереджені необхідні функції управління. За допомогою одного екрану він може відрегулювати зазор колодки, налаштувати систему автоматичного регулювання подачі HowerSmart і здійснити налаштування комбайну, бортову діагностику та багато іншого. Техніка після повного сервісного обслуговування в Україні не працювала. Є можливість придбання в лізинг терміном до 3 років без зайвих документів і прихованих комісій. Рішення приймаємо за один день. Наші переваги – гарантія на техніку, повна передпродажна підготовка, можливість доставки в господарство, безкоштовне навчання вашого персоналу, вся супутня технічна література, сервісне обслуговування і власний склад запчастин. Техніку можна придбати у місті Звенигородка по вулиці Ватутіна, 42, або за телефоном 067-322-38-14, 067-322-38-14.